7 років тому на Тячівщині та Рахівщині за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки запровадили дитячий конкурс колядок, аби увіковічити традиції колядування наших предків і поєднати їх з іншими культурами, котрі так характерні краю. Рік тому конкурс змінив формат і проводиться вже як фестиваль. Фестиваль «Різдвяна зіронька» вже проводиться поспіл 8-й раз. Значить, дане свято проводиться за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Метою свята є збереження традицій і свято для дітей. Даний конкурс проводиться в окрузі Василя Васильовича, тобто Тячівські і Рахівські райони. Стартував цьогорічний колядницький фест практично одночасно у двох селищах – Тячівському Буштині і Рахівських Ясінях. У Буштині місцем проведення заходу стала місцева школа. Тут колядували 13 колективів з навчальних закладів не лише Буштина, а й Вонігова, Новобарова, Тереблі, Дулова, Чумалева, Кричева, Колодного, Углі, Малої та Великої Угольки. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо. В кожній хатині хай сіяє і усіх нас зігріває. Бог прідвічний народився, лунає по світу. Божий люд розвеселився, в небо в зорях світить. І сіяє зірка ясна над вертепом нині. І лунає нова радість по всій Україні. Від хати до хати коляда гуляє. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає. Кожен рік ми дуже чекаємо цей фестиваль, оскільки ми учимо нові колядки. Звичайно, діти хочуть багато нового і цікавого знати. Виступи дітей вразили присутніх своєю неординарністю і оригінальністю. Цікавими та яскравими костюмами, виготовленими власноруч декораціями, новими і вже відомими колядками. А також подарували купу позитивних емоцій та справжній різдвяний настрій. Як усім відомо, на Різдво Христове народився маленький Ісусик. Діва Марія його народила не в царських пеленах, а між вівцями та конями. На Різдво ходять колядувати. І сьогодні ми прийшли в Буштина колядувати. Діти ознайомляться з традиціями, народними звичаями. Вони так переживають, готуються до цього фестивалю, радіючи. Це традиція. Ми з цим показуємо любов до нашого краю, до наших традицій, українських народних, так само і угорських народних традицій. Усі учасники отримали солодощі, а кожен навчальний заклад, який вони представляли – подарунки, іграшки, ігри для розвитку та спортивний інвентар. Колядували дітлахи і у місті Тячів. І тебе видіти солоса та востока, Господи, слава тобі! Сценічні образи колядників, що відтворили найкращі традиції українського народу, співанки, залишені від пращурів у спадок, а також унікальні декорації до кожного виступу, вразили присутніх, подарувавши дух Різдва. З Різдвом Христовим зичимо щастя і багато літ, щоб у вашій хатині, щоб у вашій родині і всім, хто є в залі і всій Україні. А Мати Божа, щастя, здоров'я і радість посилай, то вам зичу вінчу, Христос ся рождає. Щоб веселе коляда миру хату принесе, щоб весело і багато прогли різдвяне свято. Я рік новий йти, казковий час, вітаю по базарам і до вас. А життів вже було галусно, сумували ма. Там достаток був у хаті, щоб усі були багаті, щастя, ладості багато. Хай здоров'я повний міг принесе вам новий рік. Тячів, Руське поле, Тячівка, Лази, Округла, Тересва, Бедевля, Біловарці, Криве, Грушево. Від кожного населеного пункту були колядники. А це загалом зо 20 колядницьких колективів, котрі зібрались, аби насамперед прославити народження Христа. Христос народився. Це радість велика, тому що Він прийшов в цей світ, щоб спасти всіх нас, людей. Тому це дуже важливо, я на мою думку, і побільше би таких заходів, які б несли в світ мир, любов, злагоду.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я. Хай панують між вами шкоднини через слово і правда свята. Щоб на нашій Україні ниві призвітали, щоб у цьому році ви біди не знали. Добрий час, я з Різдвом вітаю вас із вечерею святою веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає, хай рік новий несе у хату, що щастя, радості, багатий Христос все рождає. Діти разом зі своїми наставниками підготувалися до свята як належить. Відтак, за старання традиційно отримала у нагороду подарунки і для навчальних закладів, і для кожного особисто. Цими днями щедрували та співали різдвяних пісень і на Рахівщині у селищі Ясеня. Дайте мені великий пиріг, якщо мало, дайте сало, а якщо донесу, дайте кубасу, не давайте копійки, бо в кишенях є дірки. Послухати колядки та пощедрувати прийшов селищний голова. Він переконаний, традиції – одна з основ культури народу. Це восьмий фестиваль за сприянням народного депутата Петьовки Василя Васильовича проходить у Ясенях. Беруть участь селище Ясеня, 5 шкіл, 2 дітсадочки, а також сусідні села Чорнотеса, Лазіщина, Кваси і Білин. Кожен раз колядники колядують нові колядки. За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять з великим задоволенням. Дуже-дуже люблю. А які колядки найбільше? Найбільше люблю небо і землю. До бабусі, до дідуся, до родичів, до вуйка, до тети. Я дуже люблю колядувати. Колядувати є гроші, за гроші все треба купувати. Успішні виступи юних колядників на сцені не в останню чергу залежать від музичних керівників. Вчителі кажуть, що на Рахівщині дуже талановиті діти, а тому працювати з ними легко. А ще тішить, що вони не байдужі до гуцульських традицій. Діти люблять співати і добре, що підтримують таку традицію, тому що, будучи, наприклад, в гостях, я побачив, що молодь починає все менше і менше співати наших гуцульських співанок. Оцих, так якби, трошки заумирає, і це треба відродити. На свято коляди у Ясеня завітав і житель Німеччини. Чоловік каже, що просто у захваті, адже у 21 столітті знайти населені пункти, де б настільки сповідували традиції предків, нелегко. Везу з собою в Німеччину масу вражень. Такого я ще ніде не бачив. У нас так не святкують, ніхто не колядує. Ось ніяк не міг подумати, що побачу таке в глибинці. Просто з неймовірними відчуттями та враженнями їду в Німеччину, щоб повернутися сюди ще раз. Обов'язково повернуся. Дякую за все. До слова, абсолютно всі учасники дійства отримали солодкі призи, а навчальні заклади, які вони представляли, – цінні подарунки. Садочки, якщо бути конкретніше, отримали розвиваючі ігри, отримали синтезатори з мікрофоном, а для загальноосвітньої школи отримали набори спортивного приладдя. Це баскетбольні м'ячі, футбольні, волейбольні, а також скакалки, тенісні ракетки, бадмінтон, настільні ігри в футбол, шахи, шахмати.
12 січня – черговий тур Віфлеємської зіроньки. На Рахівщині – дітлахи з селищ Великі Бичків та Кубилецька Поляна, сіл Біла Церква, Верхнє Водяне, Середнє Водяне, Водиця, Луг, Косівська Поляна та Росішка колядували у Великобичківському будинку культури. На Тячівщині – колективи сіл Терново, Добрянськ, Вільхівці, Вільхівські Лази, Новоселиця, Широкий Луг та Тарасівка виступали на сцені Тернівського будинку культури. А заключний етап фестивалю на Тячівщині відбудеться наступного тижня.